Ірино, скажіть, будь ласка, що ви наразі знаєте про Дмитра? Чи знаєте ви, де ваш син? Ну, ми отримали звістку, що вони так названому полоні, але ми не вважаємо, що це полон, ми рахуємо, що це, так сказати, евакуація десь в ДНР, напевно, в Оленівці. Ну, так, як нам сказали, так точно, то я не знаю. Угу. Скажіть, будь ласка, як, якщо можна, коротко опишіть, розкажіть, як ваш син опинився на Азовсталі? Ну, він військовий, він солдат полку Азов. І ну, у них був наказ від вищого керівництва військового обороняти Маріуполь. І потім Азовсталь, напевно, це був форпост нашої України зі сторони Маріуполя. Вони там виконували свій військовий обов'язок. Тобто він там від самого початку, так, був від самого початку вторгнення? Так, він в Маріуполі був з самого початку. А коли ви останнє говорили з Дмитром, що він вам казав під час цієї розмови? Ну, остання розмова була це перед виходом, ну, туди, з Азовсталі. Ми цього не знали. Він уже знав або, може, відчував щось. Ну, він такий був: мама, сестричка, все добре, все нормально, все хорошо. Ми навіть зробили відеочат, такий відеозв'язок. Це такого не було за весь час. Я розумію, що ми тримали кожен себе, щоб стриматися, робили вигляд, що ми щасливі. Баємося. Ну, я дійсно була щаслива його бачити. Да, він схуд, він був виснажений, але я була щаслива його бачити. Це було перед їхнім виходом. Це було десь, по-моєму, 19 числа. Скажіть, будь ласка, а ви сказали, що зараз він може перебувати десь на окупованих частинах Донецької області? Я правильно зрозуміла, з вами хтось тримає зв'язок з керівництва Дмитра або ж особи, які можуть бути дотичні до обміну? Ну, у нас є служба, яка цим займається, Червоний Хрест, які теж їх контролюють. І нам передають списки полонених, списки ну, поранених через Червоний Хрест. А чи є у вас зараз якась інформація, чи уявлення, чи здогадки, коли Дмитро і інші його колеги по службі, можуть, солдати можуть вийти і повернутися в Україну там за процедурою обміну? Я не почула питання. Чи розумієте ви зараз, коли Дмитро і інші військовослужбовці з Азовсталі можуть повернутися додому? Я розумію, що цього не мене вони не розуміють, тому що нам відповіді не надавали, чекають чогось, ми не знаємо, але ми дуже хочемо, щоб це було в найближчий час. Ми от зараз показуємо. Нам передали його командир, що вони знаходяться в належних умовах, що їх кормлять, що вони в належних умовах, але будьте згодні зі мною, належні умови не були. Яка б це золота клітка не була, але це чужина, так сказати. І я думаю, що які б умови не були, вони все одно хочуть нас свою землю, свою країну до своїх рідних і близьких. Дякую вам дуже, Ірина Юрченко, мати Дмитра Козицького, бійця полку Азов. Я бажаю вам якомога швидше зустрітися з сином.